величезний. Банда. О. Отак. Чатує. Якраз не може їх знайти. Шукає собі. Не таке шоколадне. Чекає, бачите? Корисні оливкові яйця. Величезні яйця. Найкраще. Шустра така курочка. Стрігти тебе треба. Чучело. Які ж вони великі, тяжкі. Аромат стоїть неймовірний. Бочик виводить чорними. Що вона бачить, та курочка? Гори звичайні, вже давно б тут. Це іначе вогонь горить. Привіт. Красунчик. Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Гром Київ. Приїхала я в село на дачу до сестри. Курочкам нашу воду міняю. В нас сьогодні мороз. В Києві було -2. Ось дивіться, з відер повиливало. Лядяники. Почали вже висаджувати чесник. Звичайним методом, просто отак от. Трошки поглиблюючи, ось так от. Чесник, чим більшого розміру посадити, тим більшим буде сама голівка чеснику. Ось такий величезний ракамболь. Ми вже його висаджували, куштували. На смак він, як звичайний чесник, навіть суховатий, тверда. Тверда консистенція. Але отак от висаджуємо. Дивіться, який він росте. Отакий от ефектний. Величезна така голівка чеснику. Викопали цей чесник отак от. Величезний. Так, невеличка грядочка чеснику. Готово. Висадили. Теплиця. Все ще є помідори. Дивіться, спіють помідорчики. І тут. А це курчатка фрізлі. Ти знову хочеш виходити? Не треба. Там вітер. Тут тепленько. Сиди тут. Хоче виходити і все. Куди, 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 куди? Ти куди йдеш? Журжини. Саме зараз треба їх вже викопувати. Тільки тоді, коли вони вже приморозило трошки кущик журжини, їх викопують. Гарні такі клубні, великі. Коли журжини
приморозить, вони отак от чорніють, і тільки тоді треба викопувати клубні жоржини. Продовжуємо знімати крапельні стрічки. Вже лишилось ось буквально 3 штучки. Знову ж таки знімаю і буду їх накручувати на зберігання на тубу. Банда. Так от накручую на тубу крапельну стрічку, закріплюю кожний шматочок, і вона отак от у мене зберігається. Дуже зручно і дуже мало місця вона займає. Так, а цю гортензію я привезла до сестри, і вона доросла гортензія. І зараз покажу, як вкрити гортензію, яку ви тільки що посадили. Да, безумовно, обірвати листочки. Вони взагалі вже прихвачені морозом. І можна вже її не тільки готувати до вкриття, а навіть вкрити. І гортензію, яку ви тільки посадили, придбали, у когось взяли або купували, її обов'язково треба накрити. Хоча б перший рік. І навіть верхівки я вже можу обірвати, тому що листочок, коли отак от вже пов'яв, дивіться, бачите, прихвачений морозом. Можна і накривати повністю. Тим більше, що сестра на дачі не живе, вона сюди приїжджає. В такому випадку вже можна накрити гортензії. Можна вже накривати. І дивіться, як добре визріває, готується до зими стовбур. Ось ці гілочки, вони новенькі, вони, дивіться, повністю одеревеніли. Чудово готується і сама гортензія. Зараз обірву листочки, зв'яжу і буду. І отак от треба покласти весь кущик. Зараз покажу. Рослину, цю рослину гріє поверхня землі. Саме зараз, коли вона отак от гнучка, її ще можна покласти, зв'язати. Якщо ви не накриваєте, то зараз її можна хоча б пригнути. Вона ще гнучка, м'якенький стовбур, вона чудово буде лягати. Нічого не обрізаю. Рослину, яку я висаджую восени, ніякої обрізки я тут не роблю. Можна зробити санітарну, отакі сухенькі, маленькі. В даному випадку я все це буду прибирати весною. Що виживе, подивимось, так навіть буде зручніше весною. Але краще всього приживається гортензія, коли її висаджувати восени, то вона вже влітку буде квітнути. Вона чудово приживається восени. Так, тепер кущ підв'язую отак от мотузкою. Для цього потрібно обов'язково от таку синтетичну мотузочку.
не натуральну, бо вона буде гнисти, а синтетичну. Підв'язую. Навколо кущика вигрібаю все листя. Листя – це джерело хвороб, тому листя треба вигрібати навколо, не лишати його. Знову вибухи, знову шахеди. Ну, а тепер дуже швидко. Такі накриття взагалі для гортензії, у мене їх дуже багато. Все, що є під рукою, все йде в хід. Спочатку мені треба пригнути кущ. Це для мене звичайна робота. Я навіть отак от пригинаю. Не страшно, нічого тій гортензії не буде. Я тримаю ногою, як в повітрі, дивіться. Просто тримаю, як третя рука. Це в мене нога. Прижала. Тепер, отут я не стою на гортензії, бачите, я стою на іншій нозі. Ця нога просто отак от тримається в повітрі. Отут саме таке пружне місце. Я кладу одну дошку. Далі викладаю отак от дошками, можна коротенькими, тільки щоб накрити. Отут навіть цеглину можна покласти, щоб воно добре трималось. Нічого не буде. Гортензію гріє земля. Я все ще стою на одній нозі. Це ще й знімаю для вас. Так. Це вона вже пригнута, і зараз я її буду закріплювати. Тобто, просто зверху накладаєте дошки. Під тяжінням дошок вона буде триматись. І бокова частина теж закладається дошками. Зараз все це зроблю. Все, що є під рукою. Щоб воно тут добре притиснуло гортензію до землі, отут от зверху. Краще покласти таку тяжку дошку. Ну, ось так приблизно роблю таке накриття. І все, гортензія вкрита. Просто отак от закладаєте дошками. Можна навіть сказати, що таке умовне накриття, але все одно воно рятує гортензію. Взагалі-то гортензія. Її взагалі можна не вкривати. О! Отак. Бачили? Вкрила гортензію. Маруся. Бачили, як Маруся допомогла? Вона якраз і вказує на те, що широколисну гортензію можна взагалі не вкривати. Вона навіть вкрита зараз у мене досить умовно. Щілинки є, але вона в затишку, а вкриваю я для того, щоб вона квітувала. Якщо її не вкривати, вона не вмерзає. Вона у вас буде, але буде. Або менше квіточок, але взагалі не буде цвісти. Ця курочка підозрюється в тому, що вона з'їдає яйця. Бачите, чатує. Якраз очікує, щоб курочки нанесли не туди, куди треба. Є такі курочки, яким дуже подобається отак от під гніздом нестися, і вона саме цього і чекає. І з'їдає яйця. Да, ваші кури можуть з'їсти яйця. Саме для того в нас такі гнізда з яйцеприймачем. В такому гнізді яйце добре сховано. І ні курочка, ані кішка не може їх знайти. Дивіться, скільки яєць нанесли. Клас! Чекає, бачите? Зараз вона вийде, дочекається іншої курочки і знову зайде.
Вона чекає, щоб курочка знеслася не сюди, а вниз підстілку. Ось ще курочка несеться. Гарнюня, несись. І отут яйце скотиться і буде тут в яйцеприймачу. Такі кури, які їдять яйця, точно не знайдуть. Не дістануть. Дивіться, оливкове, яке яйце. В зрівнянні з білим, бачите? О, ще одна перевірка. А, це Нестися прийшла. Так. Закриваю. Зараз в них якраз такий період, що вони несуться. Шукає собі. Так, шукає собі гніздо. Курочка заходить. Знесеться. І потім яйце скочується і опиниться отут. В яйцеприймачу. Дивіться, вмощується. Красунечка. Тут теж такі гнізда з яйцеприймачем. І тут вже є. Ой, тепленькі. Клас. Дивіться. Оливкового кольору яйце. І темне, таке шоколадне. Так, зараз будемо збирати. Бачите? А, яка краса. Тут нема. О, а тут взагалі, дивіться, скільки. І всі оливкового кольору. Тут курочки несуться в солому для того, щоб їх привчити до цих гнізд. Потім, коли вони вже привчаться до цього місця, солому треба прибрати, і яйце буде скочуватись сюди, в яйцеприймач. А зараз поки що вони вчаться. Потім на таку дірочку будуть нестися. Чубатий домінант Чехія. Саме така курочка несе яйця оливкового кольору. Ось цієї курочки. Корисні оливкові яйця. Тепер підемо в третій отсік. Там живуть ломансенді, біленька курочка, а це півник фавіроль, красунчик який хазяйнує. І курочка фавіроль. Курочка. Так, а тут курочка ломансенді. І зараз подивимося, що вони тут нанесли. Це молоді курочки. Так, у них тут два гнізда. Ось тут. Ого! Дивіться, скільки. Клас! І величезні які. Ломансенді. Ось дивіться, які великі. Величезне яйце. Тепленьке, трошки кремового кольору. Найкраща несушка – це ломансенді. Беззаперечно. Трудівниця курочка. Так, зараз будемо збирати. І ось тут. Тут в них теж гніздо. Ще й тут нанесли. На сторону грибінець, шустра така курочка. Дуже схожа ця курочка на легорна, але від легорна вона теж таки відрізняється тим, що в неї такі чорненькі крапочки є. Вона не зовсім біленька, бачите? Чорне пір'ячко. О, чорненькі крапочки на пір'ячці, вона не зовсім біла. Це курочка ломансенді. Грібінець на сторону.
дуже пронирлива курочка. Завжди всюди перша. Так, а тут бройлери. Боже, які вони величезні. Торпеди. Куди, куди, куди прориваєшся? Хоче виходити. Лишилось два бройлери. Які ж вони великі, тяжкі. М'якуся яка, тепленька. Гарнюня курочка. Так, так, сидимо. Дівчата, сидимо далі. Може, яйце знесуть, хоча вони бройлери. Таке теж буває. Чекаємо яєць від бройлерів. Так, а тут навіть вже яйця є. Це яйця курчаток шовкових. Дивіться, які маленькі манюні. 7 штук. Зараз будемо збирати. Лохмата компанія. Щось не дуже вони капусту їдять. Не хочуть. Кольорові яйця їдуть додому. Гарнюня, сховалися там, тепленько. Наїлися, да? Барс. А це сусідський кіт. Красунечка. Знаєте, як чудово так от вийти в двір і просто не виходячи за межі назбирати грибів. Дивіться, скільки наросло опеньок. Будемо їх зрізати. Можна і повиламувати. Боже, який це аромат. Класнючі грибочки. Дивіться. Клас. Трошки прихватило їх морозом. Але не всі. Ось ці в чудовому вигляді опеньки. Картошечкою сьогодні поїмо. Як же класно. Дивіться, аромат стоїть неймовірний. Клас. Нема часу, уже так нарву. Воно наче гарно, але ось бачите, знищили. Це була вишня, чудова старовинна вишня. Нема. Саме гриби її і знищили. Там, де вони ростуть, все знищується. 2 троянди, 2 дерева було знищено такими грибами. Краще, звичайно, в лісі рвати. Дивіться. Ну просто наче в казці.
Дивіться, яка смакота. Ціла миска грибочків. Баклажани все підкопчені морозом. Так, ось я бачу ще перчик Леся. Це обов'язково я. Да, він приморожений трохи вже. Все. А цей наче гарний. Перчик Леся. Теж, бачите, вже прихвачено морозом трошки, але можна ще нарвати. Ось, чудовий кріп. Зараз нарву. Ціла грядочка. Дивіться, чудовий кріп. В листопаді, до речі. Трошки кропу, картошечка. Грибочки взагалі я смажу з петрушкою, але петрушка є в мене в дворі. Хоча, ось я бачу, тут теж є петрушка. У сестри є все. І вже залишки фізалісу. Міленький в цьому році, дивіться. Фізаліс. Дуже посушливо було. Який він смачний. До речі, фізаліс не померз. Дивіться, в чудовому стані. Да, петрушка. Ціла грядочка. Чудова петрушка. Можна нарвати ще й петрушки. Але петрушка в мене є. Зараз попитаю сестри, може їй потрібно. Зараз нарву їй. Так, дивіться. Чудова петрушка. Зараз необхідні вітаміни. Дуже багато тут вітамінів. І от саме з петрушкою я смажу грибочки. Це дуже смачно. Ну і до салатів в сирому вигляді. Це дуже корисно. Тут лишається ще дуже багато петрушки. Така невеличка грядочка. Я вже зірвала. І ще є. Ось я бачу, лишилось яблучко Сімиренко. Яке ж воно смачне. Боже, яке смачне. Солодке, кисле. Така яблуня. Супер. Курчата Американо. Курочка цієї породи несе голубе яйце. Красунчики. Не дуже гарно їх видно, вони чорного кольору. Але їх взагалі спеціально заводчик виводить чорними, щоб вони чудово переносили зиму. Саме для цього вони чорного кольору. Бачите, які красунчики. Що вона бачить, та курочка? Така шапочка. А забруднилась як. Ой, лахматун. Може, стригти тебе треба? Чучело. Це жирилась отут по покопаному. Трошки прокопано, і вона вже там порилась.
щось не дуже вони її їдять. Кури звичайні, вже давно б тут все це розібрали б на запчастини. А ці, дивіться, покуштували та й пішли. Курчатка фрізлі. Дивіться, яка хризантема розпускається і наче вогонь горить. Яка вона класна, але дуже пізня. В цьому році ось зараз вже квітне. Величенька така квіточка. Букет. Одна гілочка і одразу букет. Заходять індики в теплицю, зараз вони в теплиці, погуляли і заходять. Знають чудово, куди їм заходить додому. Повлягалися вже спати. Всі позаходили. Тут тепленько, затишно. Добраніч!